Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні у Римі. Як завжди, з такими візитами є результат. Сьогодні ми стали міцніше. Зустрівся із президентом Італії та головою Ради міністрів. Це політичний рівень зустрічі. Почув, що Італія продовжить підтримку України настільки, наскільки потрібно, щоб нам вистояти і захистити своїх людей, свою територію. Погоджуємо з Джорджією, пані прем'єр-міністром, нові наші спільні оборонні кроки. Є хороші речі, які зробимо разом для захисту неба. Є хороші речі, які зробимо разом для захисту на землі. Домовились про зброю і ППО. Як Джорджа правильно сказала, коли ми в Україні захищаємо свободу і наше життя від російських бомб і ракет, від терору, ми віддаляємо війну від решти Європи. Сьогодні російські вбивці забрали життя ще однієї української дитини, дівчини, їй не було і 16 років. Її звали Надія. Загинув також чоловік, 64 роки йому було. Просто звичайні люди, звичайного міста, Костянтинівка на Донбасі. Мої співчуття їх рідним та близьким. Це був російський удар реактивної артилерії. Просто по вулицях, по будинках, магазинах, по аптеці і складу. Так воює Росія. Артилерією проти звичайних вулиць, проти будь-яких людей, дітей чи дорослих, чоловіків чи жінок. І це можна зупинити лише сильною зброєю, якою наші воїни можуть вигнати зло агресії. Вигнати, щоб Кремль не зміг поширити агресію і на інші народи Європи. Сьогодні я мав честь особисто подякувати Риму, усій Італії, пані Мелоні, кожному і кожній в італійському політичному класі, хто чесно відповідає на наявну загрозу усьому нашому європейському способу життя. Зустрівся із папою римським Франциском. І це була розмова, яка дійсно може вплинути на історію, дійсно може допомогти зупинити зло агресії. Я розказав про злочини, які скоїли російські окупанти проти наших людей, про депортацію українських дітей. Невідомо навіть точне число, скількох дітей Росія вкрала з України і ховає від рідних, від України, десь там, на чужині. Попросив його святість допомогти повернути наших дітей додому, в Україну. Розказав і про інші пункти нашої формули миру, окрім повернення усіх депортованих та полонених. І вірю, що воля та щирість його святості можуть наблизити реалізацію нашої формули миру. Можуть наблизити справедливий, чесний мир. Ввечері звідси з Риму я говорив з президентом Південноафриканської Республіки. Говорив про формулу миру, про справедливість, про те, що наш світ має бути об'єднаний правилами міжнародного права. Кожен, хто допомагатиме агресору зброєю, буде співучасником з усіма наслідками. Закликав пана президента долучитися разом з іншими країнами світу, всіх континентів, Африки, до спільної роботи для реалізації нашої формули миру. До речі, Італія сьогодні абсолютно чітко підтримала всі пункти української формули миру. Я дякую вам за це. Є сьогодні і спільна декларація з Італією. Всі важливі речі. Євросоюз. Італія підтримала початок переговорів у 23-му році. Правильні і вчасні сигнали щодо НАТО. Ще одне. Особливо я вдячний усім тим людям, які були на вулицях Риму з нашими, з українськими прапорами, які зустрічали українську делегацію із відкритим серцем і щирою доброю емоцією. Італія завжди має бути на стороні добра, щоб добро залишалося в Європі. Віва Італія! Слава нашим воїнам, дякую нашим повітряним силам та усім бійцям ППО, інших видів і родів військ. Слава Україні!